Чергову престижну нагороду привіз до своєї малої батьківщини бердичівський силач Микола Самонов. Днями в Івано-Франківську пройшов чемпіонат Європи з пауерліфтингу та жиму лежачі за версією GPF. У категорії майстри, що об'єднала спортсменів від 40 до 59 років, Микола посів почесне друге місце у жимові. Виступав, розповідає, без екіпіровки, вижав 155 кілограмів. На соревнованнях участвовало більше 80 чоловік всіх. Правда, вони розділили, ну, організація була просто поставлена так, щоб поменше було суети. Тобто вони розділили перший день аматори, другий день професіонали. І ще плюс включили там многократний жим. Вперше проходив в составі, ну, чемпіонату Європи. Многократний жим, це все входить, ставиться определенний вес і жметься на максимальне кількість повторень. Ми ж виступали в пауерліфтингу чисто в жимі, тому що у нас виходить своє направлення. Виступати було нелегко, продовжує Микола Самонов. У минулого року він потрапив в аварію. Процес відновлення триває і досі. Під час домашніх тренувань основний упор спортсмен робив на дотримання пауз між жимом. Зрештою, націленість на перемогу та гарна підготовка призвели до того, що наш земляк посів другу сходинку європейського п'єдесталу пошани. Заказав перший вес 145 кілограмів. Мені найголовніше було перший підход не забаранити. Тобто виступив нормально, другий, третій, тобто взагалі пішло дуже добре. Можна було, звісно, боротися і за перше місце, просто нас об'єднили всіх в одну возрастну категорію. І соревнування... Соревнування проходили доволі-таки нормально, пройшли. Наш бердичівлянин, ще є такий Сергій Драчук, привіз мастера спорту міжнародного класу звання. Віктор Колісниченко, Олександр Ревега, Олексій Ястремський, Віталій Верещак та Володимир Ліпецький. Завдяки цим людям Миколі Самонову посміхнулася можливість потрапити до Івано-Франківська та нагадати тим, хто, можливо, забув про важку атлетичну славу Бердичева. Не міг не подякувати спортсмен і керівництву бази своєї постійної дислокації. Хотів ще сказати, що благодаря, що у нас є база тренажерного залу «Євроспорт», дуже шикарна база, тобто нам було з підготовкою взагалі дуже нам завжди добре, здорово, тому що зал дуже хороший, оформлений нормально. Тобто все необхідне є для тренування. Хотілося б, звісно, ще раз поблагодарити і руководство «Євроспорту», що у нас є такий шикарний зал. І хотілося б, звісно, і молодіжі немножко, щоб приходила в зал і займалася.